Я хочу зрозуміти, хто керує комітетом і хто керує цим залом. Якщо ми перетворилися з парламентсько-президентської на офісно-президентську республіку, давайте змінювати Конституцію. Якщо ні, то давайте чесно врегульовувати. Люди, які приймають політичні державні рішення, мають бути прозорими, як і всі. Вони 3 роки визначають державну політику, беруть участь в міжнародних зустрічах, і ніхто не знає, за рахунок чого вони живуть. Я підозрюю, вони живуть за гроші в конвертах. Хай покажуть за рахунок. Якщо це не корупція, то я тоді не знаю, що таке корупція.